у мене такий комплекс. Бо ціле своє життя я люблю співати, а слуху не маю. Можу відрізнити найменшу фальш, але мій власний слух є нерозроблений. Ну і ви знаєте, то є якось дивно, бо моя мама має абсолютний слух. Тато ціле своє життя співав в оперному хорі. Дядько – відомий оперний співак. Тітка – головний хормейстер. Ну, я теж люблю співати. Але я є актор. Актор не мусить співати, але якщо любить, то любить. А я люблю свої роли. Бо мої роді то є як мої діти, всі мої, всі мої рідні. А мені, знаєте, ціле моє життя випадало грати хіба трагічні роді. Цар Едіп, Фройд. А то, знаєте, то є така напруга, бо навіть коли закінчується лицедійство, то від ролі треба позбавитися, треба її полишити, бо інакше не виживеш. Ну то я співаю. Виходжу з театру і співаю. Виходжу з театру і виходжу з ролі. За ціле моє життя то є три найголовніші мої ролі, я так думаю. То Микола Задорожний, Войницький і Тев'є. Ціле життя вони спілкувалися з Богом, говорили з Богом. Чуєш, Богдане? Говорили з Богом. Є така професія – говорити з Богом. Та професія називається актор. Ну, щоправда, роль міністра я теж грав. Ходив без кроватки, вдягався не за протоколом. А моя люба дружина, з якою я прожив майже 30 років. Довгий час вона танцювала в балеті. Вона й досі любить його понад все. Якось недавно, пам'ятаю, по телебаченню показували балет на музику Чайковського. Моя Лариса дивилася і раптом почала плакати. Дивиться і плаче. Каже, Богдан, я пам'ятаю кожне па від початку до кінця, то я ще недавно була там на сцені, то я там була на сцені. Ой, Боже, як то все швидко минає. Але що зробиш? Ну як я їй маю допомогти? Що я можу зробити? Ну як я їй маю допомогти? Як? Ну мусить бути якийсь вирішення. Ну то я миттю встаю, виходжу в другу кімнату, роздягаюся до плавок, вертаюся до кімнати, де Лариса і починаю танцювати. Починаю танцювати балет під музику Чайковського. Танцюю. А що маю робити? Танцюю. Знаєте що? То все одразу якось вирішилося, бо моя дружина перед тим плакала, а тепер вже сміялася. Боже, як вона мене всі ці роки терпіла. Ну, але я теж її якось терпів. Моя Лариса – то чудова і добра людина. Ціле своє життя вона поклала на те, щоб піклуватися про мене і про нашого сина. Найсправжня красуня. Справжня краля. Справжня кралочка. Але що там краса? Що то є краса? Знаєте, як кажуть? Не дивися на обличчя. Не дивися на обличчя.
дивися на вбрання, а дивися на ту душу, що потрібна для життя. Бо краса – то сон зрадливий. Раз проснився імена, а душа – то все на світі, що потрібно для життя.